Тротуари у Виноградові зруйновані погано, відремонтовані теж не дуже зручно. І ми зараз вам пояснимо, чому. Зруйновані та непрохідні і вже відремонтовані, але сповнені перешкод тротуари у Виноградові стають щоденним викликом для людей з обмеженими можливостями, пенсіонерів та молодих мам. Хтось їх мовчки долає, а хтось пише обурливі пости у соцмережах. Та переважна більшість містян навчилась просто не звертати увагу. Я кожен день долаю близько 2-3 кілометрів дороги, ідучи на роботу та з роботи. Фізично я звик до подібних навантажень, але навіть мені було дуже важко. У нас у місті проблема не тільки з дорогами та тротуарами. У більшість державних установ потрапити людям з інвалідністю просто неможливо. Але законодавство України гарантує мені безперешкодне пересування та доступ. А місцеве самоврядування просто зобов'язане його забезпечити. Люди з обмеженими можливостями не єдині, кому важко ходити міськими тротуарами. Молоді мами скаржаться на відремонтовані минулого року тротуари по вулиці Персиковій, які ведуть до дитячого садочка «Берізка». Молода мама Мирослава показала, як долає тротуари з сином на дитячому велосипеді. Розповідає, що з дитячою коляскою було так само важко. Минулої осені, одразу після ремонту, Мирослава написала допис у Фейсбуці, в якому поскаржилася на незручності. Підтримки знайшла небагато, загалом від таких, як вона, мам пішоходів. У Виноградові зараз активно тривають дорожні роботи. Ремонтують в тому числі і тротуари. Дорожники відмовились відповісти журналістам, чи зручними тротуарами ходитимуть виноградівці після ремонту. Зараз у місті тривають дорожні ремонтні роботи. В тому числі ремонтують і тротуари. Ми сподіваємося, що це відео побачать як дорожники, так і замовники цих робіт. І нові тротуари будуть зручнішими.